Go back. Теплі затишні кабінети з сучасним європейським ремонтом. В таких умовах відтепер лікарі Вишківської амбулаторії загальної практики сімейної медицини будуть приймати пацієнтів. Ремонтні роботи завершили зовсім нещодавно. Зробити це вдалося завдяки допомозі угорського уряду. Дуже важливо те, що покращиться з цим проєктом умови роботи медичних працівників і також умови надання медичної допомоги пацієнтам. І не тільки умови, а й безпека пацієнта, тому що там, де хороші санітарно-гігієнічні умови, там і безпека пацієнта намного краще. Тут в самій цій амбулаторії загальної практики сімейної медицини вартість робіт майже на 3 мільйони гривень. Обслуговує амбулаторії майже 12 тисяч пацієнтів. Це жителі як самого Вишкова, так і прилеглих сіл. Шаян Ракош Модірош. Працює у нас 7 лікарів загальної практики сімейної медицини, які підписують декларації з сімейними з пацієнтами згідно потреб сьогоднішньої реформи медицини. Крім того, на території амбулаторії знаходяться хірургічний кабінет, кабінет акушер-гінеколога і рентген-кабінет. Але вони відносяться на сьогоднішній день до Хуської районної поліклініки. За словами селищного голови, ремонту заклад потребував вже давно. Завдяки підтримці угорського уряду ці роботи нарешті вдалося виконати. Капітальний ремонт не проводився десятки років у цій амбулаторії. Наші кошти у цьому ремонті не задіяні, поза як селищна рада коштів вільних не має. Тому те, що зроблено, є дуже хорошим подарунком для Вишкова. Ще торік Вишківська амбулаторія загальної практики сімейної медицини отримала нове обладнання від угорців на понад 150 тисяч гривень. Ремонт приміщень – вже наступний етап допомоги. Ще в 2017 році Угорщина запустила проєкт по облаштуванню та оснащенню амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Обладнання вже в 2017 році отримали 52 амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Це в Мукачівському районі, Берегівському районі, Виноградівському районі і тут у Хуському районі. Також в проєкт закладено було кошти на ремонт амбулаторій. Це 27 амбулаторій. Окрім оновленої амбулаторії, цього дня урочисто відкрили і спортивний майданчик в навчально-виховному комплексі з угорською мовою навчання. Його також побудували за кошти угорського уряду. Передача цих об'єктів – це знак того, що Угорщина – ваш добрий і надійний сусід. І не лише для Закарпаття, а й для всієї України. Ми завжди готові протягнути руку допомоги, особливо у скрутні часи. І щиро бажаємо Україні якнайшвидшої європейської інтеграції. Ми дійсно підтримуємо ваші європейські прагнення.